Що сьогодні відбувається у Сумській митниці, пояснює начальник внутрішньої безпеки Головного управління Міндоходів у Сумській області Віталій Костюк. Адже саме його підлеглі мають боротися зі зловживаннями у фіскальних органах. Проводяться слідчі дії відносно керівників Сумської митниці щодо можливого факту отримання неправомірної винагороди за надання певних послуг. Суму, яка сума фігурує, 78 тисяч гривень. Афесняді і заступника Носов Едуард Валерійович. На даний час поки не затримані, можливо, будуть затримані, це вже буде надавати оцінку Генеральна прокуратура, слідчі, які зараз працюють на місці. Оскільки операція була проведена київськими слідчими, про її результати Віталій Костюк обіцяє розповісти пізніше. Ігор Стрельцов, Валерій Коваленко, АТВ.